привіт! Мене звати Євгенія Пишняк. У мене є декілька освіт. Я викладач і дизайнер навколишнього середовища. До ісламу прийшла 18 років. Все почалось з вивчення мови. Колись, дуже-дуже давно, здається, ми тільки переїхали до Миколаєва, у мене була дуже цікава історія. Я пішла до школи, і директор сказав, що за кваліфікацію ви підходите, ви дуже класно, ви нам дуже подобаєтесь, але ж ваш зовнішній вигляд, ви можете з ним щось зробити? Більшість людей, які мене не знають, то спочатку з насторогою такою відносяться до мене. Але коли хоч трішечки, хоча б була одна зустріч, то мій зовнішній вигляд уже нікого не цікавить. Працюється мені дуже круто, бо школа саме у нас демократичного напрямку, тому я дуже почуваю себе своєю людиною в своєму місці, де я повинна бути. Я фрилансю, бо мені так зручніше, бо мати двох дітей. Минулому році війшла в 300 найкращих дизайнерів України. Ось так живу і почуваю себе дуже вільною людиною. Тобто, в мене немає такого сковування стосовно релігії чи ще якихось думок твоїх особистих. Я дуже полюбляю воду, і Миколаїв для мене це просто моя мрія. Я себе почуваюсь дуже вільною і сильною жінкою саме на воді. Тому це для мене релакс свого роду і свобода. Вільна творити в вільній країні, вільна бути собою в вільній країні. З Днем Незалежності, країна вільних людей!